схованки від лютих морозів. 120 стаціонарних пунктів обігріву збираються розгорнути в осінньо-зимовий період на території Кіровоградщини. Про такі наміри повідомили в обласній військовій адміністрації. У критих наметах зможуть зігрітись перехожі, а також безхатьки, люди з інвалідністю та одинокі пенсіонери, які мешкають неподалік. Цілодобово в пунктах обігріву чергуватимуть волонтери та соцпрацівники. За потреби вони нададуть громадянам першу медичну допомогу під час обморожень. Крім того, в таких наметах люди зможуть попоїсти та випити гарячого чаю або кави. Всі стаціонарні пункти обігріву обладнають опалювальними системами, електрикою, телефонним зв'язком.